Якраз ми почнемо розмову з Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської і євроатлантичної інтеграції України. Вона з нами на зв'язку. Пані Олю, вітаю. Вітаю. Вітаю, Вадима. Я зробив такий довгий вступ, щоб пояснити оцей нюанс з Венеційською комісією і їхнім несподіваним, чесно кажучи, висновком на наш закон про національні меншини, який абсолютно нас не влаштовує і не бере до уваги ситуацію з нападом Росії на Україну. Яка буде офіційна реакція держави на висновок Венеційки? Бачите, всі знають, що Феміда і юстиція, вона сліпа, так само нам дуже шкода, що готуючи свої рекомендації, висновки, експерти Венеційської комісії керувались лише буквою, скажімо так, стандартів, якихось правил, не духом і не беручи до уваги контекст. Ми, звичайно, знали, що такі положення, позиції матимуть місце. І більше того, коли ми голосували інше законодавство щодо медіа, там також були певні обмеження щодо російськомовного контенту і так далі. Ми чули такі самі зауваження. Для нас є очевидним кілька фактів, що в Україні війна розв'язана Російською Федерацією, що це агресія, що частина гібридної війни Російської Федерації роками і десятиліттями в різних країнах була пов'язана з питаннями спекулювання на мови. Оце рускоязичне населення. Тому, звичайно, українці знають контекст найкраще. Тому, звичайно, ми не приймали це близько до серця. Ми сконцентрувалися на тих рекомендаціях, які безпосередньо стосуються саме закону про нас меншини і того, що пов'язано з нашим євроінтеграційним курсом. Тобто ми можемо собі дозволити проігнорувати цю рекомендацію, чи будемо вимагати від них, щоб вони все-таки зрозуміли, що війна відбувається якраз через оцю позицію Росії стосовно національної так званої російської меншини? Це рекомендація. Вони мають рекомендаційний характер і, очевидно, оцінюватись буде політично їх імплементація вже в жовтні, коли ми будемо говорити про відкриття перемовин з Європейським Союзом. Я дуже сумніваюся, що будь-хто з лідерів Європи і в цілому світу сьогодні буде готовий просити Україну врегулювати питання прав російськомовної меншини. Тим паче, що я хочу звернути увагу, мабуть, це дуже буде важливо тим, хто нас слухає, що російська мовна меншина, як організована меншина в Україні, і, в принципі, не існує ніде. Тому, коли говоримо про закон про права національних меншин, треба усвідомлювати, що мова йде в першу чергу про компактно проживаюче населення, населення, яке має специфічне етнічне походження. В точки зору російської гібридної пропаганди мова йде не про російські меншини, а про рускоязичне населення. Тому ми будемо радше сподіватися, що Венеційська комісія визнає Російську Федерацію спонсором тероризму і такою, що в першу чергу підриває демократію, основні принципи верховенства права, а не змушуватиме Україну закривати очі на війну і робити вигляд, що Росія наш друг. Зрозуміло, в цьому пункті. Закон про нацменшини – це один з 7 пунктів вимог, які ЄС висунула перед Україною для отримання кандидатства повноправного. І знаю, що навесні постійно приїздила комісія, яка контролювала виконання цих 7 пунктів Україною. І результат їхнього контролю мав би з'явитися, я так розумію, десь впродовж червня. Коли він буде офіційно оприлюднений? А в середу буде засідання Євроради, і вже тут вся наша команда, як в очікуванні нового року, чекає цього засідання. Я хочу подякувати нашим парламентарям, які дуже допомогли, призначивши позачергову сесію парламенту, ухваливши закони, які запускають реформу Конституційного суду, освітні питання, питання боротьби з відмиванням коштів. Це все пакет наш євроінтеграційний. Ухвалили антиолігархічне законодавство в сфері енергетики. Також уряд попрацював плідно, бо
буквально сьогодні я відправила лист на єврокомісара з питань розширення з останньою інформацією про вжиті нами кроки, також детальні плани по імплементації рекомендацій Венеційської комісії. І вже в середу весь наш прогрес буде оцінений країнами ЄС, і ми сподіваємося, ця оцінка буде позитивною. Якщо вона буде позитивною, то у жовтні почнеться процедура надання нам країни кандидата? Ну, все не так просто. В жовтні вже буде повна оцінка готовності України до переходу перемовин. Вперше Україна буде оцінюватись як країна розширення, як країна-кандидат на членство в Європейському Союзі. Це абсолютно інша процедура. Вона буде охоплювати не тільки політичні критерії, так звані копенгагенські критерії, якими є сьогодні 7 рекомендацій, вона буде охоплювати повністю готовність нашої економіки, нашого ринку, стати частиною спільного ринку з Європейським Союзом. Тому ми концентруємося на політичній оцінці, яка відбудеться в середу, але найбільше ми концентруємося зараз на тому, щоб ухвалити максимальну кількість рішень, які пов'язані з приведенням нашого законодавства у відповідність до стандартів ЄС, з тим, щоб ця оцінка була позитивна, і лідери вже в кінці 2023 року могли ухвалити рішення щодо подальшого початку перемовин. Ну, чекаємо тоді середи. Не так багато часу залишилося, але, зрештою, мало часу залишилося і до Вільнюського саміту. Уже менше місяця мається на увазі Вільнюський саміт НАТО, від якого Україна чекає якоїсь конкретики з приводу свого членства в Північно-Атлантичному альянсі. А є вже якась конкретика у нас, розуміння, що нам запропонують у Вільнюсі? В нас є вже достатньо конкретики стосовно рішень, які готуються на Вільнюському саміті. Це і новий формат політичної роботи в рамках альянсу у форматі Рада Україна-НАТО. Готуються зараз документи стосовно наповнення цього нового органу. Достатньо багато рішень, але немає ключового рішення стосовно політичного рішення про приєднання України до альянсу. Ми фактично вже на всіх рівнях донесли свою позицію, і в умовах, власне, коли мова йде про приєднання нового союзника, можливо, будуть також оголошені інші політичні рішення, відсутність рішення щодо членства України в НАТО конкретно, яке би проклало шлях до фактичного такого членства, коли безпекові умови будуть розглядатись, буде вважатися для нас неуспішним рішенням. Тому на сьогодні такого консенсусу немає щодо самого формулювання, самого формату приєднання України до НАТО. Разом з тим є повний консенсус про те, що Україна стане членом НАТО, є повний консенсус щодо підтримки рішення Бухарестського саміту 2008 року, але на сьогодні все ще не ухвалено остаточне політичне рішення. Ми, в принципі, вважаємо, що це нормальний політичний процес, це означає, що розмова йде саме на рівні лідерів НАТО. Це означає, що це серйозні перемовини, серйозний діалог. Але з нашого боку також є принципова позиція, що наша участь, наше залучення до взаємодії з альянсом безпосередньо буде пов'язане з рішеннями, які будуть ухвалені на Вільнюсі, саме політичними. Чи припускаєте ви, що нам можуть як компроміс запропонувати поки що гарантії якісь безпеки від країн-членів НАТО до моменту повноцінного членства? Це не паралельні процеси. Однозначно, в зверненні, яке підписали президент, прем'єр-міністр і спікер парламенту, я хочу союзникам нагадати, що ми про нього не забули. Це дуже було серйозне, глибоке, усвідомлене рішення. Якраз і передбачається, що політичне рішення, політичне запрошення України до альянсу має відбутись негайно. Надалі ми маємо визначити дорожню карту рішень, які мають бути ухвалені для і умов, за яких Україна стане членом НАТО. І протягом цього процесу
ми маємо підписати договори про гарантії безпеки України на кшталт тих, які були надані Швеції і Фінляндії на Мадридському саміті, вже коли почалась повномасштабна війна, тобто це не якісь питання багаторічної перспективи там минулих років, це рішення, які вже були ухвалені в 2022 році. І ми сподіваємося, що, знову ж таки, оскільки дискусія ведеться вже зараз на рівні лідерів, лідери будуть демонструвати лідерство, а не стратегічну невизначеність, так, наче Путін сидить за столом переговорів, так само, як в 2008 році в Бухаресті, коли Україна почула «ні». Зрозуміло. Дякую, пані Олю, за коментарі. Оля Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка Європейської євроатлантичної інтеграції, була в ефірі.